Микола Кисарчук вже 40 років за кермом вантажівки. І за цей час на перевантажені фури не попадався. Говорить, не через те, що щасливчик, а тому, що розуміє причину та наслідки такого контролю. Чоловік встановив спеціальний датчик, що показує вагу вантажу. Якщо в мене 20 тонн, четверочку показує стрілочка, то буде нагрузка в 20 тонн. Якщо в мене менше, значить все, воно, відповідно, показує менше. Але так роблять не всі водії вантажівок. Через це навіть свіжо постелений асфальт за один сезон може перетворитися з гладенької траси на смугу перешкод для екстремального водіння. Якщо даний транспортний засіб, він іде з перевантаженням і температурний режим, він просто робить колію даної автомобільної дороги, де асфальт просто розпливається. Аби такого не траплялось, на дорогах Вінниччини працівники Укртрансбезпеки контролюють вагу фур. Ми зупиняємо транспортні засоби, проводиться зважування його, видається відповідний документ квитанції, на якій зображається кожна вісь, повна маса транспортного засобу, де відображається, чи дійсно є перевантаження даного транспортного засобу, чи його немає. Сьогодні на дорогах області працює 4 спеціальні комплекси для зважування вантажівок. Цей габаритно-ваговий комплекс пересувний. Працівники Укртрансбезпеки можуть перевозити його з місця на місце, щоб контролювати гранично допустимі норми перевезення вантажів. Дані, отримані з цих плит, передаються на пристрій, з якого вже і виходить чек з усією інформацією. Дозволену вагу розраховують в залежності від виду вантажівки та її технічних характеристик. Якщо вона перевищена, компанії-перевізнику загрожує чималий штраф. В разі виявлення перевантаження маси транспортного засобу по осьовому навантаженню або по повній масі транспортного засобу для звичайних 40 тонн, для контейнеровозів 44 тонни, складається акт щодо виявлення даного порушення і виноситься штрафна санкція, яка нараховується в еквіваленту в євро. А цей водій, вочевидь, передбачає можливе покарання і не поспішає заїжджати на ваги. Пане водій, я пропоную заїхати на ваги. Скільки я буду відстаюватися? Але відмовки на інспекторів не діють. І врешті-решт фура заїжджає на контроль. Побоювання чоловіка виявилися небезпідставними. Перевантаження є на здвоєній осі. Йому дозволяється на здвоєну вісь 16 тонн, а в нього є 20-21 300. Тож компанії, на яку працює цей водій, виписують штраф – 1188 євро. Але водій має шанс зменшити суму. Якщо водій має бажання перевантажити на місці зважування, і він усуває дане порушення, йому нараховується плата від місця навантаження до місця здійснення габаритно-вагового контролю. Останнім часом перевізники стали більш дисциплінованими, констатують працівники Укртрансбезпеки. За добу вони на Вінниччині фіксують 2-3 порушення норм вантажу. На це впливають чималі суми штрафів. Щоправда, деякі водії вдаються до хитрощів. Через інтернет-спільноти повідомляють про місця роботи контролерів. Штрафів в такий спосіб уникнути можна. Але чи стануть кращими від того українські дороги? Відповідь очевидна. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».